Цілий ранок мама смажила котлети, тато банки загортав старі газети. На вокзал я їхав, наче президент. Мама плаче, тато радий, я студент. О, а може це мені насправді сниться? Вокзал, дві сумки під рукою, це столиця. Я штанки підкотив, замовив суші. Нарешті вирвався кудись, я з тої глуші. Я студент. Мамо, дай мені гривень 100. Скажу тобі, що куплю гречку, а візьму вино. Я студент. Несу я тихенько повз вахту пакет. Запрошу дівчат і розпочнеться банкет. Любі друзі, ось і знову до нас прийшла осінь, дерева поскидали свої шати, землю оповили тумани, почалися дощі. За вікном похмуро й непригоже, але є один прошарок населення. Одна каста, яка завжди оптимістична, усміхнена, красива, сповнена усмішок, мрій і твердого переконання до їх здійснення. Мова йде про студентство, яке сьогодні святкує своє професійне свято – День студента. Від імені деканату фармацевтичного факультету, всіх працівників нашого факультету хочу привітати найкращих, найдорожчих, найулюбленіших студентів фармацевтичного факультету і денної заочної форм навчання усіх 800 осіб з їхнім професійним святом. Любі друзі, будьте здорові, будьте успішні, будьте усміхнені, будьте щасливі, будьте впевнені в вашому завтрашньому дні. А щоб мати таку впевненість, то працюйте вже сьогодні. Працюйте доброчесно, чи це наполегливо, чи це чесно. Перемагайте свою лінь, перемагайте свою неохоту. Навчіться дружити. Вийдіть із соціальних мереж. Вийдіть до спілкування наживо, якщо нам дозволять карантинні обмеження. Ми зараз хотіли би вас бачити наживо, особисто вас привітати, але, на жаль, можемо зараз тільки передати тепло наших сердець і наше тверде переконання, що наша галузь і наша країна загалом в надійних ваших руках. Принагідно хочу вас запросити долучатися до нашої створеної ж вами студентської фармацевтичної асоціації, до якої зараз активно доєднуються студенти факультетів інших закладів вищої освіти. І хочу, щоб наші студенти, власне, які створили цю асоціацію, не пасли задніх серед них. Я вітаю всю студентську фармацевтичну асоціацію. Ви молодці! Так тримати і великих звершень, і успіхів у майбутньому. Ми віримо в вас. А всім вам багато любові, багато тепла, усмішок. І чекаємо вас. До зустрічі! Гарно святкуйте, познімайте свої привітання одні одним, створіть яскраві ролики і будемо разом чекати того часу, коли можемо знову зустрітися. Успіхів, всього доброго. Нехай Господь нам допоможе. Шановні, дорогі наші студенти, студенти фармацевтичного факультету, дозвольте поздоровити вас з наступаючим Днем студента, побажати вам на даному етапі міцного здоров'я. Бачите, що зараз ситуація в нас в країні не така проста, не така легка. Тому в першу чергу дбайте про себе, дивіться за собою, щоб ви були нам здорові. Крім того, від імені всіх співробітників нашої кафедри, від свого імені я хочу вам побажати успіхів у навчанні. Тому що навчальний процес для вас зараз є основним. Я маю надію, що всі ви успішно закінчите наш факультет, успішно закінчите Івано-Франківський національний медичний університет і з часом станете хорошими, прекрасними спеціалістами. Крім того, вам, як молодим людям, хочеться побажати радості, хочеться побажати любові, тому що студентський вік, на жаль, досить короткий, але в той же час це вік, коли більшість з вас, я маю надію, знайде свою другу половинку. Тому ще раз хочу вам побажати міцного здоров'я, успіхів
І пам'ятайте про свій рідний факультет, про свою альма-матер. Не забувайте про нас і постійно підходьте до нас, питайтеся, якщо у вас є якісь проблеми, невирішені завдання і так далі. Успіхів вам, всього найкращого. Дорогі студенти, вітаємо вас з святом Дня студента. Бажаємо вам, щоб ви були у нас завжди красиві, успішні. Не будемо згадувати за історію цього свята, але завжди студенти були в нас провідною силою змін в нашій державі. Студенти завжди були на вістрі всіх соціальних змін і бажаю вам також не залишатися осторонь процесів, які відбуваються навколо вас. Так стало, що зараз свято ви святкуєте. Звичайно, ви молоді, у вас зараз все попереду. Святкуйте, веселіться. Бажаю, щоб у вас все гарно вдалося. Не забувайте, що ви є нашими студентами нашого вузу. Гідно представте його, коли будете десь за його межами. Не забувайте нас. Бажаю вам, щоб у вас все було добре, гарно склалося все, гарно повеселіться. І не забувайте, що життя студента – це не лише навчання, а й також багато веселощів і всього іншого. Зараз, звичайно, ковідні обмеження впливають на те, як ви будете його святкувати. Але, незважаючи на всі ці обмеження, бажаю, щоб ви гарно його відсвяткували. З Днем студента! Шановні студенти, як ви пригадуєте, напередодні Дня фармацевтичного працівника у нас на факультеті відбулося самофакультетське святкування, на якому ви представили свої відеороботи, наскільки ви любите свою майбутню професію, представили своє бачення фармацевтичної галузі і своє місце в ній. Отже, як ми й обіцяли, сьогодні я оголошу групу переможців. Всього було зібрано все з мережа 957 голосів. Третє місце посіли наші першачки. Це 43-я зміна субгрупа із результатом 124 схвальні голоси. Друге місце посіли четвертокурсники, 43-я скрабочкова група з результатом 133 голоси. І безсумнівним лідером перегонів стала 41-я скрабочкова група 3-го курсу. Отже, вітаємо групу переможців! І зараз оголошу приз. Це буде екскурсія в місто Київ на вітчизняні заводи виробники «Фармак» і «Дарниця». І ми зможемо зсередини побачити справжнє, наживо, а не віртуальне виробництво лікарських засобів, окунутися, діткнутися до процесу виробництва лікарських засобів. Це чекає на групу переможців. Окрім того, що хочу оголосити спеціальний приз «Симпатії літокана». Особисто мені найбільше сподобалося ролик групи 41-ї скрабочкою 5-го курсу. Отже, із випускниками ми разом здійснимо екскурсію рідним містом з екскурсоводом. Але це буде тоді, коли закінчаться карантинні обмеження. Отже, для нас усіх буде ще один привід дочекатися якнайшвидшого її завершення. А зараз пропоную нам всім пригадати ролик групи переможців. Гарно вам перегляд, ще раз зі святом, гарно святкуйте, па-па! Всім привіт! Сьогодні ми хочемо розповісти вам про нашу майбутню професію і показати короткі будні життя фармацевта. Поїхали! Насамперед нас занесли сюди змішувати і нюхати різні речовини. Головне, щоб не їли. Хотіла виглядати свіжо в чистих, непокрасованих халатах. Але ми не думали, що навчання доведе нас до такого. Я тут не стільки сліз виплати. Ми дуже багато вчилися, тому не досипали. Спят устали їх. Ми намагаємось вчитись і вивчати щось нове. Але ж давайте тепер серйозно. Чому фармація? Здоров'я – це найважливіша цінність людства. А лікарські засоби та препарати – невід'ємна частина нашого життя.
На сьогоднішній час можна наводити дуже багато прикладів. Насамперед, це дуже цікава професія, яка відкриває перед нами дуже багато можливостей. А саме створювати, виготовляти ліки, дізнаватись про їх взаємодію між собою та живим організмом. Фармацевтична освіта дає можливість фахівцю, який має високу кваліфікацію і досвід, працювати не тільки в аптеці або лабораторії, а й відкрити власний бізнес продажу або виробництво лікарських засобів. Робота провізора і фармацевта відрізняється досить високим рівнем складності та вимагає уваги, відповідальності та доброзичливості. Нам подобається вибір цієї професії, і ми жодного разу не жаліли, що вступили в наш університет здобувати належну фармацевтичну освіту. Наше покликання як майбутніх фармацевтів таке – лікувати хвороби за допомогою медичних препаратів та приносити людям радість здорового життя. Ми обов'язково здобудемо фармацевтичну освіту та допомагатимемо хворим не тільки лікарськими засобами, а й професійними рекомендаціями. На сьогоднішній час я збилася. Візьмемо це добре. Добре. Да, вже знімаю. Я придумала, а давай там через... Почали. Але не забуваємо проводити час. Ага, я вже знімаю. Ну ладно, згадуй.